Вранці 28 квітня російські окупанти нанесли удар по місту Умань Черкаської області. Російська ракета Х-101 влучила у житловий багатоквартирний будинок. В результаті цього обвалився цілий під'їзд. Станом на 14 годину відомо про 15 загиблих, з них двоє 10-річних дітей. Також відомо, що поранено 18 людей, з них 11 госпіталізовані. Врятовано 17 осіб, з них 3 дітей. Рятувальники продовжують розбирати завали. Володимир Зеленський відреагував на ракетну атаку. Цей російський терор має отримати справедливу відповідь від України та світу. І отримає. Кожна така атака, кожне зло проти нашої країни і людей наближає державу терориста лише до провалу і покарання. Ми не забудемо жоден злочин і не дамо жодному окупанту уникнути відповідальності, написав президент.